Хвороба нікуди не пішла. Фахівці з охорони здоров'я продовжують фіксувати нові випадки захворюваності на коронавірус серед населення Дніпропетровщини. На жаль, хвороба невплинно зростає, тому у нас на сьогодні уже активних хворих з підтвердженим діагнозом COVID 2262, при тому, що в минулий вівторок ми говорили про 1971 хворого. За даними Дніпропетровської ОДА, загальна кількість ліжок для коронавірусних хворих нині – 3120. Недужих приймає 21 госпітальна база. Вищого обласного рівня захворюваності – показники на 10 територіях регіону. У Жовтих Водах, Марганці, Нікополі, Павлограді, Першотравенську, Покрові, Тернівці, Нікопольському, Павлоградському та Петропавлівському районах. Хочу ще раз наголосити, що більша частина, а на сьогодні це 93% тих, хто потрапляють до стаціонару, не мають вакцинації. Для імунізації в області доступні препарати CoronaVac, AstraZeneca, Comirnaty та Pfizer. Для зручності мешканців організовано 30 пунктів масової вакцинації, а також 219 стаціонарних пунктів щеплення. Спеціалісти все ще закликають людей вакцинуватися, адже це найдієвіший спосіб збереження від недугу.